Доброго дня, в ефірі програма «Це вас хвилює». В студії працює Ольга Бережна. Сьогодні гостею нашої студії є Катерина Янчук, вчитель-реабілітолог міського центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів та аспірантка Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Вітаю тебе, Катю. Доброго дня. Катю, ти дуже активна людина, ти встигаєш займатися волонтерською діяльністю, подорожувати, працювати в центрі та організовувати фотовиставки. Тож, сьогодні про все це хочеться поговорити більш детальніше. Розкажи, з чого почалась твоя волонтерська діяльність? Починалося все дуже давно. Я ще у шкільному віці, мені було 14-15 років, мені пощастило стати автором та ведучою програми «Тінейджер» на нашому каналі, чи вашому каналі. Я робила програми про дітей, про молодь нашого міста, про те, як вони проводять час, чим займаються. Мене завжди цікавило філософський зміст життя, що таке життя для наших мешканців міста Миколаєва, що таке щастя, як змістовно провести час. І найголовніше було для мене, а чи всі можуть так проводити час, чи всі діти насолоджуються своїм життям, чи всі діти роблять правильні речі. І так мене привернула увага до мене проблеми дітей з обмеженими можливостями. Я хотіла поділитися з ними своїм щастям, хотіла їм допомогти та розказати, що у кожного є можливість жити та бути щасливим та посміхатися. І так я стала волонтером міського центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів «Цвітик Сімицвітик» і приходила до центру для того, щоб допомогти. Катю, а скільки років назад була створена ця програма? Ця програма, яку ми бачили, вона була майже 10 років назад. Тобто вона була створена ще за життя шкільне моє. Тобто, як ти бачиш, що з дитинства, ще коли була школяркою, я знімала програми, писала статті в газети, а також грала на скрипці. І отже, в мене була голова на плечах, трохи музики і надія на чудове майбутнє. І ти на цьому не зупинилась, так? А почала розвиватись і все далі, далі. Так, і я вступила для того, щоб далі розвивати свої здібності писати. Я вступила на філологічний факультет Чорноморського університету імені Петра Могили і стала студенткою. Але одразу ж я захотіла стати старостою групи. Я очолила усі заходи. Мені хотілося бути в центрі всього і усюди, і брати участь у всіх студентських вечірках. Та, і також робила програми «Тінейджер» з свого студентського життя. Педагогічну практику, як я викладала у школі, та промови, які ми вивчаємо в нашому університеті. І отже, я була відкритою до світу, і десь у глибині свого серця я відчувала, що світ відкриється мені також. І я почала подорожувати. Ти почала подорожувати, і розкажи більш детальніше про програми обміну. Так, я не просто почала подорожувати, купила квиток, поїхала дивитися світ, а почала брати участь в програмі обмінів, які фінансуються програмою Erasmus+. Більш детально я пропоную вам переглянути в мережі, що це за програма. Вони оплачують квитки, проживання безкоштовне, а також годують і проживання в готелях і дуже непоганих, але це не найголовніше. Найголовніше, щоб вашою метою взяти участь у цій програмі було не безкоштовно просто поїхати та відірватися, потусуватися, а для того, щоб поділитися своїми навичками, які ти вже здобув у своєму місті, у своїй країні, поділитися з молоддю інших країн, таких як європейські країни, та також Азербайджан, Вірменія, Грузія, Україна. Це ти в цих країнах вже була, так? Так, так, так. І додаємо туди Норвегію, Фінляндію, Італію, Германію, Латвію та багато інших країн. Це треба брати закордонний паспорт, щоб точно сказати, де я була. Це ще також Білорусь.
І отже, ми збираємося всі разом, уся молодь, і кожен проєкт має свою тему. Наприклад, це може бути тема лідерства. Я в університеті здобула навички лідерства. Я була старостою, очолювала різні заходи. І я написала в резюме і мотиваційному листі, що я маю певні здібності до лідерства, але хочу розвинути їх ще. І мене запросили до Грузії на молодіжний обмін про те, як керувати людьми, як стати лідером, як стати партнером людини, як ставитись до них зверхньо, а як стати партнером і співпрацювати, щоб керівник співпрацював з своїм підлеглим. І так, це був перший мій проєкт, він був найважчий для мене, бо це ти повинен розмовляти англійською мовою. На якому рівні? Ну, на розмовному треба розмовляти і вище, бо ти повинен постійно публічно виступати і записувати. Але ця програма дає шанс кожному, навіть якщо ти не дуже добре розмовляєш, але ти хочеш, і в своєму мотиваційному письмі листі ти пишеш, що я дуже хочу, і в мене є вже навички, я їх розвину, я обіцяю, і прикладаєш вже ще свої здобутки, що ти не роба якийсь, то тобі люди вірять і дають шанс, і якщо ти вже себе показуєш, то тебе є змога надалі вже брати участь. І Ну, таке ось ти нам отже. розказала, яка повинна бути людина, щоб взяти участь, да, у обміні. А тепер розкажи, чим ви саме там займались? От чим займається молодь? Такі піднімаються питання, як мультикультуралізм, тобто як інші національності проживають в не своїх країнах, чи відчувають вони себе чужими. Ми спілкувалися на цю тему, бо багато людей, вони є активними. Вся Європа рухається зі скандинавських країн до нас, з нас до Італії, Франції, Португалії, уся Польща в Англії. Тобто, і вони вважають, що це є непогано, що це добре, що мультикультуралізм, він розвиває толерантність і повагу. Толерантність є повага. І також є такі, були такі теми, як дискримінація, культура, гендерна дискримінація, ми піднімали питання. Були також проекти на тему «Діти з обмеженими можливостями». Ми відвідували у Туреччині центри, в якому зараз я працюю, і у них обмінювалися досвідом, як вони співпрацюють зі своїми дітьми, як ми. Я вперше побачила дітей з обмеженими можливостями іншої національності. Мені було цікаво, чи вони однакові, які причини до таких проблем у них. Тобто це захоплювало мене далі і далі. А, Кать, у нас є світлини з твоїх подорожей, тож зараз пропоную їх переглянути та прокоментуй їх, будь ласка. Добре. Так, це де ти? Це у Молдові. Обмін був про культуру, культури світу ми вивчали. І це в державному, це у Туреччині, коли ми готувалися до того, щоб відвідувати центр реабілітації дітей-інвалідів, ми разом збудували цирк з паперу, і потім ми показували це дітям. Це у Великій Британії про журналістику проєкт був. Ми знімали відео про американську письменницю, яка написала 100 жінок-керівників Великій Британії. І ми брали у неї інтерв'ю і знімали про неї сюжет для англійського каналу. Це також Туреччина. Ми подорожували з іспанцями, разом об'єднали наші столи. Ми повісили свій прапор, вони свій, і так ми показували єдність. Це у Фінляндії була програма обміну. Тут ми несли, були. Кожен розказував про свою релігію. Тобто тут присутні і Чечня, і Туреччина, і Вірменія. І ми хотіли показати людям, що конфлікту немає між Вірменією та мусульманами. І не було конфліктів. Це також Фінляндія. Ми завжди беремо віночок, вишиванку, кусок сала з хлібом, прапор і їдемо показувати.
Також ми з прапорами. І моєю фішкою є, що я завжди показую українські народні танці і завжди співаю, хоча я не дуже добре співаю. Але це завжди весело, і всі кажуть, що українці дуже відкриті та талановиті у всьому. Бо ми просто це робимо. Молодці. А скажи, чи кожен може взяти участь у цій програмі обміну? Така програма обміну ви можете знайти у соціальній мережі чи просто в інтернеті Erasmus Plus. Якщо ви є громадянин України і вам від 18 до 30 років, і ви володієте англійською мовою, це може бути не найвищий рівень володіння. Тобто якісь базові знання ви маєте, ви пишете резюме, мотивацію, чому ви хочете поїхати саме на цей проєкт, і вас запросять. Але мене запросили також не з першого разу. Я відправляла 3-4 рази, і тільки потім я отримала вже позитивний результат, що так, ви запрошені. Але найголовнішою умовою є це мати активну громадську позицію, тобто бути активним у своєму місті, робити благодійність, працювати не для грошей, а заради мети, віри. Тоді все. Тож і розкажи нам про свою роботу в Миколаївському реабілітаційному центрі. Так, я дуже люблю допомагати людям, а не те, щоб мені допомагали. Бо я так відчуваю себе щасливою, коли я маю змогу допомогти тим, кому це потрібно. І я вже майже рік працюю в Центрі соціальної реабілітації дітей-інвалідів «Цвітік-Сімі-Цвітік», де допомагаю діточкам. Батьки мене дуже люблять, а діточки просто обожнюють, бо я застосовую інноваційні методики, також інтерактивні методи, я сама складаю плани викладання, також я граю на скрипці і я просто іноді достаю свою скрипку і граю дітям, і в нас атмосфера радості, щастя і гармонії у душі, бо діти дуже люблять музику, а особливо живу. Так що. Розумію, ну все ж таки це для тебе, напевно, є улюбленою справою, так? Допомагати дітям – це більше не робота для мене. Це є для мене щастя і найвища мета у моєму житті. Катю, ти вже організувала дві фотовиставки. Одну у 2015-му, а другу у 2016-му році. І зараз пропоную переглянути сюжет з останньої фотовиставки, а потім більш детальніше поговорити про цей проект. 28 унікальних світлин, десятки історій миколаївських родин, де живуть та виховуються незвичайні діти. Автор виставки Катерина Янчук розповідає, ідея влаштувати показ народилася випадково під час роботи у центрі. Вони мої товариші, і моя мета також, щоб допомогти дітям, щоб вони стали такими, як ми, такими, як усі, щасливими. Майстерність фотографії вже встигли оцінити досвідчені майстри об'єктиву. Головне, тут є душа. Пришел, посмотрел и так даже слегка потерял дар речи. Почему? Объясню, потому что такое снимет даже не каждый профессионал на самом деле. Очень глубокие работы, очень душевные. Ну, Катя молодец, она постаралась. Надрукувати фотографії та оформити виставку допомогла директор ТОВ «Золотий колос» Надія Іванова. Вона не перший рік опікується дітлахами. Я приходила до них, і Катруся показала мені фото, підбірку, яка в неї була. Вона, розумієте, коли ти не стикаєшся з проблемами з цими, не стикаєшся з цими дітьми, не стикаєшся і не бачиш оці очі, не відчуваєш ті погляди, так? Вони такі чудові, вони такі чуйні. Основна мета виставки – вкотре привернути увагу громадськості до дітей з особливими потребами. Це маленькі миколаївці, які живуть поруч і мають свої почуття. На цих світлинах показана робота нашого центру, наших діточок, що вони насправді, якщо ми вдивимося в обличчя наших дітей, такі, як усі, вони щасливі діти, тому що у них є матусі, у них є їх вчителі, у них є бабусі, тата. Тож, Катя, розкажи, яка головна мета цих проєктів?
Я почала, по-перше, фотографувати діточок ще коли була волонтером центру, я ще не працювала у центрі. І моєю головною метою було зробити дітям приємно. Я хотіла показати їм, що вони такі, як усі. Я брала в руки фотоапарат, фотографувала їх, роздруковувала. Це були мої маленькі подарунки для дітей, для їх сім'ї, бо батьки дуже раділи бачити свою дитину такою, як усі, на фотографії, бо це їх найвище бажання бути схожими на нас. А це, до речі, те, що не цінує. Ми не цінуємо просто люди, ми не цінуємо, що в нас є руки, що в нас є голова. Іноді я зараз спостерігаю тенденцію до того, що сучасна молодь впадає в розпач, в депресію, в сумує від того, що їм щось просто не подобається, не таке небо, не така зарплатня, не така їжа. Але ж раніше такого не було, що люди сумували від того, що вони голодні, бо трапилось якесь явище. Тому найголовніше для мене навчити бути щасливими і дітей з обмеженими можливостями, і їх батьків, і просто друзів, і мешканців нашого міста Миколаєва. І отже, повернемося до, як я почала фотографувати. Отже, коли я фотографувала дітей, я зробила, вже у мене зібрали вже чимала колекція фотографій, і до нас у центр, вже зараз до нас, у центр завітала Надія Іванова, депутат обласної ради та директор товариства «Золотий колос», і побачила випадково мої світлини. І сказала: «Катю, вони мене не залишають байдужою, давай їх покажемо всьому містові». Я тоді ще не вірила у таку можливість про створення фотовиставки, але вона повірила в мене, підтримала, і ми зробили першу фотовиставку, яка отримала назву «Мамо, для чого я у цьому світі?». Також я би хотіла пояснити назву, чому «Мамо, я для чого у цьому світі?». Бо діти часто питають своїх батьків, вчителів, я неодноразово бачила, також і мене питали, ще коли я була волонтером, і зараз, коли я вчитель, що: «Катю, для чого мене мама народила? Чому я не можу взяти у руку печиво чи чай?». Тобто іноді трапляються такі ситуації, коли вони не хочуть жити. І не хвилюйся, Катю. Це вони, будучи маленькими, да, вже задають такі питання? Так, так, так. І для мене була мета дати їм віру у своє життя, що вони створені для того, щоб допомогти і собі, і батькам, і іншим, що вони особливі діти. І так вже відбулася моя перша фотовиставка «Мама, для чого я у цьому світі», де я розказала на конкретних прикладах, на конкретних дітях, як вони попри біль, перешкоди, страждання долають усе це все і перемагають, навіть створюють власні сім'ї, навчаються в університеті, у школі, та навіть перемагають у олімпіадах, мають медалі, одружуються. Ну, ще про дітей я ще не знаю, бо ви всі такі молоді, як я, ще не мав дітей. А ось коли ти їх фотографуєш, чи тобі важко працювати з цими особливими дітьми, і що ти відчуваєш? Кожна дитина має свій темперамент, характер. Кожна дитина дуже особлива. Ще деякі діти хочуть бачити себе на фотографії, але кажуть: «Ні, не фотографуй, мене фотографія з'явиться просто так». Тобто я завжди зустрічаю труднощі при фотографуванні, але моєю фішкою, особливості є те, що я обнімаю кожну дитину, бо вони не завжди відчувають те, що люди їх приймають такими, якими вони є, і дуже рідко хто до них доторкається, особливо коли є діти, у кого проблеми зі шкірою, і це дуже виглядає жахливо. Я іноді, коли почала вже працювати 3 місяці, я плакала кожного дня, бо мені завжди вважалося, що як йому так дуже, як йому жити взагалі такому маленькому хлопчику, і я завжди бачила біль в його очах. І через
обнімання через тілесний контакт. Я брала за руки, спілкувалися, ми разом пили чай. Через гру на скрипочці я розкривала дитину. Показувала їй, що я її товариш, і що вона така сама, як я, як інші діти. Приводила своїх друзів, у мене була собака, я навіть приводила собаку, організовувала зустрічі з зоопарком, ну, за підтримки центру. І так я фотографувала, і діти мені вже посміхалися, і ми бачили ці приємні посмішки, і вже в очах з'являлася віра у майбутнє і віра у теперішнє життя. А про роботу центру самого, які заходи у вас вже проходили там, можливо, останнім часом? Я хотіла би сказати ще про роботу центру і про людей, які там працюють, бо це бути вчителем, це не означає, що бути вчителем-реабілітологом, бо треба віддавати у такій роботі всю душу і серце дітям. Треба дійсно дітей любити, щоб там працювати. І наші вчителі-реабілітологи, я вважаю, що вони святі люди. Також я про це раніше не думала, але батьки дітей мені почали казати, що «Катю, ми вважаємо, що ти наш янгол, якого послав нам Бог». І я в це дійсно вірю і вважаю, що не тільки я, але й мої колеги також святі люди, які, незважаючи ні на що, приймають дітей, приймають батьків із різними характерами, діагнозами, вадами і допомагають їм, не тільки навчають, а й допомагають і підтримують і поза центром. І телефонують і ввечері, вирішуємо якісь питання і психологічні проблеми. Про наш центр ми займаємо. Я працюю у старшій групі, це діти з 14 до 18 років. Це група профорієнтації, і я допомагаю їм інтегрувати у сучасне суспільство, тобто навчити їх їсти, навчити прибирати, навчити одягатися, зашнуровувати взуття, застібати гудзики, тобто на такому рівні, але з 14 до 18 років. І в нас вже є результати. Рахувати, я навчаю їх купляти продукти, ми граємо в гру «Магазин» і «Перукар». Тобто разом робимо зачіски, і хлопчики, і дівчата, всі дуже задоволені. І робота нашого центру спрямована на те, щоб діти відчували себе справжньою сім'єю. Тобто ми один колектив, і ми створюємо батьківські збори, організовуємо благодійні концерти, на яких запрошуємо дітей та батьків, різні колективи, багато людей, хто допомагає. І таким чином ми дітей інтегруємо у суспільство, у наше місто, всі їх знають. І моєю найголовнішою метою є те, щоб сторонні люди не боялися таких дітей, щоб підходили, також обнімали, спілкуватися, адже вони такі, як ми. Бо вони кажуть, що ми хочемо бути такими, як усі. Я вважаю, що дітям дуже цікаво так саме перебувати в цьому центрі, тому що ви для них робите світ більш яскравішим і більш позитивнішим. А чи плануєш ти і надалі організовувати та створювати ось такі фотовиставки? Чи є плани на майбутнє в тебе? Як я вже зрозуміла протягом цих двох масштабних фотовиставок, що у них є успіх, багато людей приходять, багато людей приймають цією проблемою. Батьки, діти просто щасливі бачити себе на світлинах, тому я думаю, що і буде і третя фотовиставка, і я думаю вже якось розширяти. У мене є певні ідеї, але не хочу поки їх розширювати. Будеш тримати в тайні, так? Так, треба спочатку робити, а потім говорити. Катю, дякую тобі за чудову та таку цікаву, пізнавальну та ще й зворушливу співбесіду. Я нагадую, що в студії була Катерина Янчук, вчитель-реабілітолог міського центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів та аспірантка Чорноморського національного університету імені Петра Могили. До побачення!